Привіт, друзі! Поки у нас знову перемагає зима, на дворі повно снігу, я попоралась в хліві і поснідала, і ось дивіться, в'яжу такі квадрати. Вони називаються бабусині квадрати. Схем дуже багато. Ось нав'язуючи таких квадратів, можна робити будь-який виріб. Я вже ось трошки пов'язала, хочу серветку зв'язати. Мені дуже подобається в'язати гачком. Давно я вже не в'язала, а ось уже місяць-два знову почала. Бачите, ще вже не дуже рівні такі в мене стопчики. Кому цікаво в'язати, кому цікава ця тема, то заходьте на канал, будемо потрошки в'язати, вчитися разом. Правда, весною часу зовсім мало буде, але зараз така негода, що треба якось відволікатись. Мене ця справа дуже відволікає, розслабляє, мені подобається. А ще кажуть, що робити, погода погана, дощ, сніг, немає чим зайнятися. Я не знаю, мені завжди є чим зайнятися, це я не хвалюсь. Це навпаки погано, бо я навіть і фільм якийсь не можу подивитися, я то в'яжу, то щось шию. Так ось чому я показую це пальто, тому що ще в мене є робота, бачите, яка підкладка. Я вже її зашивала потайним швом кілька разів. І от пальто не дуже дешеве, правда, воно вже не дуже і нове, років два йому. Так нормально, а ось ця підкладка, вона вся пішла. Скажіть мені, як ви її підшиваєте правильно? Бо я ж не спеціаліст. Не знаю, як її так обробити. Потайним швом підшивала. Це буду знов зрізати і виверну на швейній машинці. Прострочу і вже знов буду потайним швом. Так що ще я і ремонтую речі. Робота все одно знаходиться. Ну, а їсти, варити, прибирати, прати – це завжди є у жінок. Це наші жіночі справи. Ще я люблю шити різні екосумки. У мене зараз ще зосталися джинси сина. Ще з його підліткового віку в непоганому стані. Я розкроїла уже сумку, екосумку або шопер, як зараз називають. Хочу її також якось потім вишивкою обробити, не знаю, чи може в'язаними елементами. Ну, не вистачає часу навіть зараз. А почнеться справжня весна, грядки підуть, і далі вже не буде часу зовсім. І на відео, мабуть, також. Тому ось такі справи. А зараз я вам покажу, яка у нас зима. Ось такий у нас ранок 19 березня. Центральна частина України. У нас сніг може бути ще й у квітні. Але тоді це дуже згубно для рослин, для городини. Дякую всім захисникам і захисницям за новий ранок. Шануйтесь, друзі, бо ви того варті. Бережіть себе і своїх близьких. А негоду ми переживемо.